З ними завжди затишно, спокійно і надійно. Це унікальний колектив Смілянського центру соціальних служб. Тепер вони працюють в новому приміщенні. Створений комфорт і простір – це нові можливості. Працівники цього центру завжди впроваджують у себе все нове, бо чітко відслідковують, які потреби з'являються у смілян. Дуже дякуємо всім дотичним до нашого ремонту і до нашого переїзду в таку гарну світлу оселю. Але це дало нам можливість ще одного старту, ще одного крутого проєкту, який реалізується за підтримки Міністерства соціальної політики під патронатом першої леді України Олени Зеленської, і називається воно «Комплексна послуга з формування життєстійкості населення України». Що таке життєстійкість? В двох словах, якщо сказати, то це ментальна і емоційна стабільність кожного з нас. Ми, українці, унікальна нація. Ми зараз переживаємо кризу, війну, кризу особисту, кризу державну. І це нас, навпаки, робить сильнішими і не ламає. А в послузі «Життєстійкість» ми допомагаємо відшукати свою ресурсність, допомагаємо побачити свою силу і унікальність. Чим характеризується послуга життєстійкості? По-перше, це є нашим паролем, тут є такі слова «ти як», і це запитання «ти як» можна задавати і собі кожного ранку, ми рекомендуємо це робити кожного ранку, і своїм оточенням, своїм найближчим людям. Як ти, сонечко? Як ти, коханий? Як ти, дорога сестричко? Просторі тренінгові зали та камерні кабінети психологів запросили гостей. Презентацію центру в новому приміщенні сумістили із стартом нового проєкту – впровадження комплексної соціальної послуги «Життєстійкості». Зараз ми з вами знаходимося в приміщенні, яке було виділено нашою владою. Це приміщення, яке ми створили, це приміщення, яке долучилися наші донори, наші грандодавці. Ми зараз хочемо, ви перше тут, і уявляєте, ми вже тут деякий час працюємо. Півроку робилася ця робота, і зараз можемо похвастатися, що ми зробили, а ви вже оціните, чи те ми зробили, що ви від нас очікували. У Смілянському центрі дуже багато напрямків роботи з різними верствами смілян. Тож реалізовувався і проект забезпечення системного реагування на потреби дітей, які повернулися до біологічних сімей з інтернатних закладів та дітей групи ризику. Цей проект допомагав родинам, які мали серйозні ризики, втрати певних цінностей родинних, щоб зараз бути разом і виходити із кризи. І дякуючи участі в проєкті, зараз у нас є подарунки, які ви зможете вручити цим родинам. Вище зазначений проєкт впроваджувався за підтримки Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ та фінансової підтримки Європейського Союзу. Наразі родинам-учасникам були вручені пакунки тепла. Міський голова Сміли особисто подякував дорослим, які взяли відповідальність за цих хлопчиків і дівчаток та створили для них родинний затишок. Ви не перше тут, я знаю, для вас це не новинка, а ви вперше. І це відбувається в рамках Дня сім'ї, в рамках Дня матері. І вся увага, яку ми можемо надати нашим родинам, вона завжди підтримується громадою. Я завжди маю підтримку від міського голови, від наших керівників міста. Я знаю, що і ви можете завжди розраховувати на цю підтримку. Я в свою чергу хочу подякувати вам, вашому колективу, тому що ви дійсно робите дуже велику справу. Ми її не завжди, знаєте, помічаємо, десь входимо в свої там суєті, в своїх проблемах. Але ви без вашої служби, без ваших хлопців і дівчат, я дійсно поважаю вашу працю. І я вам казав і кажу, що ми завжди будемо, коли треба, стояти поруч, допомагати і підтримувати категорійні родини, категорійних людей, і якщо треба, ми все для цього зробимо і віддамо. Тому щиро подяка вам, вашому колективу. Користувачі соціальних послуг вже знайомі з новими можливостями центру, а керівництво міста директорка показала, які тепер мають затишні кімнати. Тут тепер можуть проводити і тренінги, групові заняття, години спілкування, та й для індивідуальної камерної роботи є місця. Облаштування у новому приміщенні проводилось за кошти з міського бюджету. Все, що було отримано в результаті грантової роботи центру, теж знайшло ефективне використання. Спільно ми завели в цілому до 5 мільйонів, це було з гуманітарної допомоги. Ми бракували ті памперси, ті великі фури,
коробки, дитячий одяг і постійна допомога. Потім ми виграли грант і телевізор, це був МХП в минулому році, оцей здоровельний. Потім у нас був грант від посольства Японії, і оце ми отримали в ту кімнату дошку інтерактивну. І діти ж писали і долучались до обшив цього проєкту. Зараз ми підготували низку проєктів, і для нас актуально зробити простір ветеранський. Ветеранський простір – це завдання на найближчу перспективу. А от послуга життєстійкості вже впроваджується наповну. Смілянський центр поки єдиний на Черкащині, що пілотує цей проєкт. Працюємо ми в кількох напрямках. По-перше, ми працюємо із дорослим населенням на відновлення своєї стійкості, на відновлення свого ресурсу, на стресостійкість, на роботу з власними емоціями. Для цього у нас є ряд групових занять. Оскільки, дивіться, люди найбільше раняться об людей, тому і зцілюються об людей також. Тому у нас є група взаємопідтримки, де рівне рівному ми допомагаємо один одному знаходити сили. Енергія групової роботи – це є колосальна енергія. Енергія в групі – це є колосальна енергія, яка надихає і дає нам сили далі проживати день за днем. Окрім групової роботи в групах взаємопідтримки, в нас ще є така, знаєте, робота тренінгова, когнітивна. Це робота, пов'язана із включенням мозку. І ми орієнтовані тут на сімейні цінності, ми орієнтовані тут на роботу з батьками. Оскільки переконана наша команда, яка працює в Центрі соціальних служб, яка надає комплексну послугу життєстійкості, ми переконані, що батьки є саме фундаментом сім'ї, і саме батьки формують життєстійкість своїх дітей. З цією метою ми постійно працюємо з групами батьків. І чергова група, ми набираємо черговий набір батьків на крутий, новий тренінг для нас, новий тренінг «Батьківство без стресу». І 3 червня стартуємо. На 5 годину по понеділка ми будемо впродовж 2,5 місяців, все літо ми будемо працювати з вами. Заняття є не лише групові, а й індивідуальні. Можна поділитися своїми переживаннями, зрозуміти, як впоратися із втратою найдорожчої людини і як знайти сенси. Тут точно допоможуть фахові спеціалісти. Окремо у центрі працюють групи і для підлітків, охоплені послугами і дітки. Друзі, ми активно працюємо із дітьми, із їх психосоціальної підтримки. Продовжуємо вчити емоційного інтелекту і незабаром літні канікули. Коли час відпочинку, але не варто забувати про емоційний стан дітей. Тому слідкуйте за нашими розкладами і будемо раді бачити у нашому чудовому приміщенні. Тож створений комфортний простір Центру соціальних служб вже активно діє. Відвідувачі тут завжди відчуватимуть комфорт, тепло і надійність.